Мої діти! Цікаво, Шево, як утворилась наша печера? Мабуть, природним шляхом. Вода камінь розмила. Це так не цікаво! З печерами повинні бути пов'язані легенди! Звичайно, пов'язані! Моторошні легенди! Колись давно українськими землями нахабно снували монголо-татари. Грабували селища, забирали молодих хлопців та дівчат у полон. Люди налякані тікали хто куди міг. Молода дівчина нажахана тікала від загарбників у ліс. Дівчину звали Наталка. І коли вже здавалося вороги ось-ось наздоженуть її, Наталка знайшла таємну печеру і заховалася у ній. Дурні татари! Не помітили печери і поскакали далі! Здавалося, наче усі незгоди Наталки на цьому закінчаться. Але раптом зрозуміла красуня, що потрапила з вогню та в полум'я. Монстр схопив Наталку! Сподобалася дівчина духові печери. І затяг він її у своє підземне царство. Будеш жити зі мною, будеш дружиною моєю. І вік тобі сонця не бачити. Ні, ні. А слуги мої одягнуть тебе, як моїй королеві личить. Поглянула Наталка на себе, зрозуміла, що не втекти їй від жорстокого духа печери, і заплакала. І невже вона змирилася? Я не вірю. Дівчина блукала на самоті печерою і вже незабаром знала заплутаний лабіринт як рідний дім. Тоді нарешті вирішила вона втекти. Дочекалася Наталка моменту, коли засне дух. Тоді вирішила вона скинути на нього брилу каміння, щоб не міг він її втечу зупинити. Але завадили їй вірні охоронці духа, летючі миші. Не вдався план Наталки. Зібрала вона всі свої сили і кинулася тікати. Злий дух кинувся за нею. І уся його багатотисячна армія. Майже здобула свою свободу Наталка, але наздогнав її дух та схопив за сукню. Але порвалася її кришталева одіж і звільнилася дівчина. Жахливим плачем озвався дух печери. І був його відчай такий великий, що засипався вхід у печеру на довгі роки. Шево, а ця легенда була про нашу печеру? Десь тут ще живе дух? Ні. Легенда була про кришталеву печеру. Це добре. Правда ж, діти? Бувайте!